17 українців звільнено з полону. Додому повернули 16 українських військовослужбовців, з яких 2 офіцери та 14 солдат. Також звільнено одного цивільного. 5 звільнених важко поранені, які потребують невідкладного лікування. Клас, воздух даже дишиться легше. І трава зеленіша, і небо голубіше. Антона, Сергія та В'ячеслава сьогодні разом з іншими військовими повернули додому. Більше 2 місяців чоловіки провели в полоні, тримали їх на території Росії. Я стояв в Краснолимані. Славік в Донецькій області. Я в Луганській області був. Я в Донецькій області. Біжали почти по всій Росії. Ми були в трьох російських госпіталях. Спочатку були в нашому Сватово, Луганську. Потом перевезли нас в Воронежскую область, Росош, потом Курск, а потом Сімферополь, Крим. На території Миколаївської області відбувся обмін полоненими між Україною та Російською Федерацією. На підконтрольну Україні територію повернули 16 українських військовослужбовців, з яких 2 офіцери та 14 солдат. Також звільнено одного цивільного, говорять в координаційному штабі з питань військовополонених. Їхніх полонених, нам повернули наших полонених. Це хлопці з різних підрозділів, з різних родів військ. Тут є і поліція, і повітряно-десантні війська, і збройні сили. Я думаю, що це показник того, що група по обміну працює. Звичайно, є, дасть Бог, найближчим днями буде ще відбуватися обмін, і в тому числі поранених. Тому працюємо над тими в різних площинах. Черговий обмін відбувся за формулою 17/15. 5 звільненим українським військовослужбовцям необхідне невідкладне лікування. Зараз їх везуть на медичне обстеження, повідомив народний депутат Ігор Копитін. Сьогодні состоялся обмін полоненими. Ми витягли 17 хлопців, із них 16 військовослужбовців, 1 цивільна особа. На жаль, 5 хлопців наших були поранені, але зараз їхньому життю нічого не заважає, все буде добре. А на жаль, ця процедура вона не йде так швидко, як хотілося б, але ми з координаційного штабу ми все робимо, щоб цей процес якнайшвидше мог рухатися. Щоб хлопці наші скоріше повернулися додому. В кареті швидкою додому повернулись і Роман з Артуром. В полон потрапили, стоячи на Луганському напрямку. Там отримали важкі поранення. І що взагалі відчуваєте? Як... Радість, тільки радість. А де вас тримали? В госпіталі. В Росії десь? Так, і в Росії, і в Криму. А стояли ви де? На Луганському. Самі родом з Миколаївщини? Я Чернівців. Неймовірні просто емоції, дуже приємно бачити очі хлопців. Ми дуже вдячні координаційному штабу і головному управлінню розвідки за їх роботу. Ми сподіваємося, що далі результати будуть ще більшими, ще кращими і впевнені, що важка робота буде вестись доти, доки кожен герой не повернеться додому. Зустріти українських військових приїхала Тетяна. Брат жінки досі перебуває в полоні. Мріє про його повернення. Тетяна розповідає, востаннє він виходив на зв'язок 20 травня з території заводу «Азовсталь». Ні, мій брат не виходить на зв'язок зовсім. А де він знаходиться? Також мені невідомо. 20 травня останній раз він вийшов на зв'язок ще з території заводу «Азовсталь». Виходив на зв'язок, коли я, коли йому здавалося, наприклад, там 2 дні підряд вийти на зв'язок, коли його не було на зв'язку, 4 дні, тиждень, тобто дуже по-різному. Це був 13-й обмін військовополоненими між Україною та Росією. Робота з повернення усіх військових та цивільних до України триває, повідомляють в координаційному штабі з питань військовополонених. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаївщина.